ось вона, зима. Злегка засніжені вулиці, на термометрі нуль. Ви міркуєте, як зігрітися, хвилюєтеся, щоб не підхопити застуду. Вчені радять обійматися, стверджують. Якщо це робити дружелюбно, підвищується імунітет. Йдемо перевіряти, а коли це ще робити, як не Всесвітній день обіймів. Серйозні обличчя, зосереджені погляди, рівняни поспішають у своїх справах. Та тільки чують про нинішнє свято, одразу погоджуються відзначати обіймами. Ну давайте. Перша спроба вдала, рушаємо святкувати далі. Раз обійми, два обійми, три обійми. Схоже, рівнянам така ініціатива до вподоби. Та декому клопоти все ж важливіші. Ви дуже симпатичні, часу нема, чесно. А почали відзначати День обіймів у 70-х роках минулого століття. У такий спосіб заохочували людей ділитися своїм душевним теплом. Це базова потреба, вона виходить, потреба ця, вона виходить із базової потреби людини з того віку, як вона була тільки народжена, навіть, можливо, ще й раніше. Як була в утробі. Найбільше ми потребуємо обіймів в дитинстві, констатують психологи. Та корисно це у будь-якому віці. Головне, щоб дружелюбно та від щирого серця. Обійми частенько використовуються у психологічній практиці. Тому обнімання, тобто як метод психологічної допомоги, він дуже корисний, він дуже потрібний, тому що він, якби людина має можливість заповнити той дефіцит або повернутися до тих ресурсів, які в неї були закладалися, емоційне здоров'я, таке радість, відчуття безпеки, захищеності від самого дитинства, в дитинстві, коли мама обнімала. А ми тим часом продовжуємо святкувати. Перехожі залюбки обіймаються та міркують. Для чого ті ж такі обійми? Обіймати можна кохану людину тільки. Кожен день обіймаю свою донечку. І обійми для радості, щоб підняти настрій. Жінку свою зараз обніму. Живемо разом вже 51 рік. От, ну а щоб обніматися, то так. То вже не обнімається. Так, дуже рідко буває. Хай молоденькі обнімаються. Він живе в Санта-Барбара, я проживаю в Рівному. Ось він приїхав. Усіма обнявся з родиною своєю. Обійми для того, щоб відчувати любов, тепло, ну, радість. Обійми наші передають якусь енергію. Окрім обміну позитивною енергетикою, стверджують вчені, під час обіймів підвищується рівень гемоглобіну в крові, стимулюється центральна нервова система та виробляється стійкість до хвороб. Підсумовуємо наш день обіймів. Чи підвищився імунітет, сказати важко, а от настрій покращився однозначно. Тож, якщо хочете розважитися, вперед обійматися. Анна Махно, Артем Лаговський, новини Рівного.